Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про мультиінструмент від марки Roxo MBT-3, наданий для огляду офіційним представником марки в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Це мультифункціональний інструмент для барбекю, для приготування на відкритому вогні або вугіллі. Давайте подивимось, що він собою представляє і наскільки ця концепція може бути практичною та надійною у використанні. Картонна коробка, яка має дві пломби з кожної сторони. Всередині ми знаходимо чохол з самим приладдям та кілька папірців інструкцій, що йдуть в комплекті. В принципі, інструкція, не скажу, що тут дуже потрібна. Я розібрався без неї, що як працює. Але для бажаючих вона досить детальна і в малюнках показано основний функціонал даного набору. Чохол з чорного матеріалу, що нагадує дешеву кордуру. На зворотній стороні є ремінна петля. Ніяких дренажних отворів та отворів, щоб якийсь бруд висипався, в нас тут нема. Закривається все на липучку. Виконано, в принципі, охайно. Наскільки надійний матеріал, якісний, покаже тільки час. Поки ніякі нитки не стирчать, нічого не лізе. І все виглядає досить надійно. Сам набор у складеному стані виглядає наступним чином. Такий досить монолітний брусок. В принципі, нічого не бовтається, не дребіжить. І все складено максимально компактно з огляду на функціонал та розміри конструкції. В складеному стані все зафіксовано з допомогою механічного замка, клавіша якого розташована коло штопору. Ця клавіша одночасно виконує функції блокування ножа та приєднання бокових двох інструментів. В закритому стані ми можемо користуватися відкривачкою для пляшок або штопором. Для всіх інших інструментів необхідно натискати клавішу та розблоковувати інструмент. Блокування відбувається за допомогою підпружиненої куліси такої. І виглядає все наступним чином в розкладеному стані. Давайте пройдемось по кожному інструменту окремо. Центральна частина. Вона має накладки з пластику. Всередині неї ховається ніж. В закритому стані він зафіксований цим самим замком, який блокував складений інструмент. Вісь клинка на шестигранниках, на гвинтах. Відповідно, ми можемо підтягнути, підрегулювати його за необхідності, розібрати, аби почистити. Натискаємо клавішу і відкриваємо. Досить велике таке лезо в нас. Відсутній гострий проникаючий кінчик. В принципі, це кухонне таке лезо, нарізати м'ясо, щось спробувати і тому подібне. Одразу з мінусів. Руків'я наминає руку при будь-якій роботі, оскільки майже не зняті фаски по краях. Допрацювати це наждаком не проблема, але треба зважати на це перед використанням. Фаски не зняті і на цих отворах, які призначені для полегшення конструкції. У всьому іншому дуже гарна збірка. Нічого не лифтить, не бовтається і все працює. По заточці клинка, вона на трієчку і навіть менше, вона ріже, але вона дуже груба і її краще за все переточити. Обух у нас трохи скругльонний. В принципі, нічого такого тут більше особливого нема. Основні функції я розказав. Руку наминає, фаски не зняті, заточка так собі. Для закриття леза так само необхідно натиснути клавішу і скласти лезо. І лезо у нас зафіксовано в закритому положенні. Другий елемент – це лопатка для перегортання чогось. Вона виконана з нержавіючої сталі. Додаткового функціоналу у нас тут нема в цій рукоятці. Присутня одна клавіша, вона пластикова, але вона використовується в іншому функціоналі, про який я розкажу далі. Тут же у нас все розкладається просто.
маємо таку подовжене руків'я, замок типу Liner Lock, який блокує в відкритому стані дану лопатку. В принципі, зауваження всі ті самі, не зняті фаски по краях руків'я. У випадку з лопаткою, може, це і добре, щоб можна було відшкрести пригорілі елементи їжі. А от на руків'ї таке не дуже добре. Щодо чистки, обслуговування, все на гвинтах. І, я думаю, проблем з цим не повинно виникнути ніяких. Руків'я з алюмінію та нержавійки. Третій елемент конструкції – це вилка така, якою можна перегортати щось, мішати, перевіряти готовність за рахунок гострих граней. Аналогічно до лопатки вона у нас розкривається. У відкритому положенні фіксується замком типу Liner Lock. У відкритому стані ніяких люфтів взагалі немає. Навіть натяку на люфти нема. Вона має трохи вигнуту форму. Сподіваюсь, це видно. І в основі свого руків'я має ось такий елемент з пружиною. В принципі, ця пружина фіксується за допомогою закльопки. Напевно, це єдиний елемент конструкції, який виглядає якось криво. Все інше дуже охайно зібрано, підігнано, зібрано на гвинтах. Відповідно, можна все підтягнути, відрегулювати, помити за потреби. Зауваження ті самі. Руків'я має трохи знятих фасок, але я не можу сказати, що вони зняті добре. І я б перед використанням ці інструменти трохи допрацював наждачним папером. І ще одна функція, яка дуже цікава і практична, як на мене, якщо ви полюбляєте готувати на решітці, а не на шампурах. Якщо ви любите гаряче на вогні перегортати, то ця функція буде дуже корисною. В основі руків'я, лопатки та виделки ми бачимо такі отвори. Якщо ми їх поєднаємо, вони зафіксуються в замок. І ми отримаємо такий ось інструмент, не знаю, як правильно він називається, для перегортання їжі або зняття чогось з вогню. В закритому стані ці елементи з'єднуються, і у наш замок на руків'ї лопатки надійно фіксує це з'єднання. Щоб їх роз'єднати, треба взяти вступний замок, і елементи вийдуть з свого щеплення. Пружина досить потужна, все працює, і надійність стискання, як на мене, досить непогана і дозволяє перегорнути елементи на вогнищі. Якщо хтось сумнівається в потужності і функціональності цього виробу, цієї конструкції, то давайте проведемо такий хард-тест, не знаю, як назвати. Невеличка кочерга, яка співставна по розмірах цим інструментом. Ми її можемо підняти, перегорнути. В принципі, все працює. Залежить від типу хвату. Невеличка деревина, шматок дровиняки. Так само перегорнути, подивитись, взяти глибше. І досить велика дровиняка. Те саме можемо взяти, перегорнути, подивитись. Нічого не випадає. Потужності щеплення вистачає повністю. Функціонал цієї системи досить високий. Де вона може бути корисна? Ну, напевно, це для великих компаній, або якщо ви любите готувати більш-менш професійно на природі. Оскільки для легкоходів ця система буде досить важкою і об'ємною, тому це для них, напевно, не підходить. Також ця система може бути цікава для автомобільних туристів, де весь ваш кухонний набір пересувається на колесах, і ви нічого не несете на собі. Крім того, для тривожної валізки відділ кухня це також може бути цікаво, якщо валізка збирається на більш-менш велику родину, 2, 3, 4 чоловіки.
У всьому іншому система, як на мене, потребує мінімальної доробки. Просто наждачкою пройтися, зняти фаски з руків'я, переточити ніж, і все це готове до використання. Якість збірки дуже висока. Чистити досить просто, оскільки мінімум всяких фрезерованих, формованих деталей, куди буде забиватися грязюка та залишки їжі. Але і без цих доопрацювань, про які я кажу, система повністю готова до роботи з коробки, хіба що протерти від залишків мастила, якоїсь стружки, якщо вони раптом будуть на нових виробах. В моєму випадку їх не було, але завжди, якщо це пов'язано з їжею, то краще додатково почистити, обробити такі кухонні прилади. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! До нових зустрічей! My appetite. Don't leave me here high and dry.